Кеп, привіт. Перше питання, як справи, як здоров'я? Дякую, всім привіт. Та, в принципі, справи нормально, здоров'я покращується. Думаю, ще пару деньків попрацюю індивідуально і потім уже буду працювати в загальній групі. Що можу сказати про останні події в житті команди? Бачимо, що людей у залі в тренажерному стає все більше і більше. Це від того, що стало холодніше, чи люди працюють над собою? Ну, по-перше, люди працюють над собою, про що можна сказати, це дуже приємно, для, я вважаю, для всієї команди, тому що футболісти розуміють, що не тільки на полі потрібно працювати, але і в залі потрібно всебічно розвиватися. І зараз такі направлення, як фітнес, тренажерний зал, кросфіт, в футболі йдуть пліч-опліч, так скажемо. Тому це все дуже добре, що багато людей ходять до залу і розвиваються. Молоде покоління, коли зараз говорить про Володимира Чеснокова, здебільшого згадують цей фантастичний гол на Емірейтс, який ти забив Арсеналу. Але до цього голу було дуже-дуже багато праці. І саме коли молодь дивиться на цей результат, до чого вона повинна прагнути і про що вони зараз повинні думати? Правильно, Артем, ти кажеш, що була дуже велика праця. І зал, про який ми говорили, це одне із тих направлень, де я працював дуже давно, так скажемо, і не тільки на полі, на там, де це безпосередньо твоя робота, футбольне поле, де ти займаєшся, ти повинен ще розвиватися і в залі, і в фітнесі, як я вже повторюся. Тому якби можна сказати, що я і своїм прикладом їм показую, що потрібно завжди працювати над собою, завжди потрібно бути в формі для того, щоб достигати таких, ну якби скажемо, високих результатів. А тим паче, що зараз є вся можливість, вся інфраструктура, де можна займатися і покращувати себе. З Григорієм Ярмишем свого часу ви на одному полі досягали результатів, які зараз можна, наслідок яких побачити в нашому музеї. А учора він може дозволяти собі жартувати вже на те, що каже, Вова в залі розкачав уже цей агрегат так, що потрібно буде розширювати стіни. От, як взагалі це сприймається? Гумор у колективі, наскільки це додає атмосфери? Та, звичайно, коли є гумор в колективі, коли добрі, дружні стосунки, то це завжди додає такої, знаєте, як дружньої сімейних відносин, так скажемо. Тому це, я вважаю, дуже прекрасно, що в нас є такі відносини. А по поводу то, що качаєшся, ну коли там як є якась тебе мікротравма чи травма, і ти не можеш працювати на полі, не можеш там, скажем, навантажувати ноги, тоді потрібно навантажувати верх, а не лежати там, не сидіти. І от так воно все і виходить. З ким із колишніх ворсклян, які теж свого часу внесли неоціненний вклад у результати Ворскли, які мали ми 10 років тому і більше, спілкуєшся зараз, що згадуєте, про що говорите, хто ці люди? Ну, по-перше, як не дивно, але це наші легіонери. Ну, але я навіть не скажу, що вони легіонери, це Йован Марковський, Деспотовський Філіп і Армен Далко, з якими ми постійно на зв'язку. Спілкуємося здебільше на футбольні теми, але в основному це не футбольні, це так, як узнаємо друг у друга, як родина, як сім'я, як робота, такого плану. Філіп Десфатовський недавно дзвонив, питав у мене за одного футболіста, який у нас був. Він його хотів пригласити до себе в команду в Саудовську Аравію, чи в Емірати. Я забув, де він працював тренером. І от, в принципі, так. І з матчів минувшини, які стали для футбольного клубу визначальними, справді історично важливими, які матчі переглядав останнім часом чи якийсь час тому? Скажу чесно, я не переглядав, але так як у мене два козака, два сина, і теж займаються футболом, то вони дуже часто дивляться на Ютубі, наприклад, не повний матч, а там є вирізки, так скажемо, з ігор. То найбільше переглядаються це фінал Кубка України з Шахтарем. Також переглядається матч з Динамо, де ми виграли чи в 2011 році 3-1 дома, по-моєму, це такі, ну, здебільшого це ігри з грандами, так скажемо, там, де ми в них вигравали. Добре, таке питання. Із синів твоїх, хто більший потяг до футболу зараз має, хто дійсно виявляє інтерес до цього виду спорту? Ну, мені приємно, що вони обоє
вдвоєм проявляють великий інтерес. Нікіта, так як він старший, то він більш відповідально до цього відноситься. Макс рік тому ще сам не знав, він хоче чи не хоче, а зараз, дивлюся, і в нього також почало виходити, і тренер його хвалить, так скажемо, і йому самому це подобається. Тому я задоволений, що в них вдвоїх є цей потяг. Зараз стоїмо біля домашньої арени. Це місце сили нашої. Це дійсно те місце, куди завжди у вихідні дні полюбляють ходити уболівальники у мирний час. Що можеш сказати цим людям, які вже дуже-дуже скучили за футболом, як і ми за ними, власне? А за ними ми дійсно дуже скучили. Дуже не вистачає нашого 12-го гравця на полі. Не вистачає оцієї підтримки, там де люди на трибунах сидять і підганяють нас, як Йован колись сказав, вітер в спинки. Оцього не вистачає. Але хочеться їм зараз подякувати за те, що хоч вони не на трибунах, ми відчуваємо їхню підтримку в місті, там де ми зустрічаємось, спілкуємось, і вони завжди нас підтримують, незважаючи, який би не був би результат. От за це їм хочеться велике сказати дякую, а також хочеться сказати дякую нашим фанам, які завжди стоять отам біля тих воріт і завжди кричать, і барабани, і кричалки, і барабани стукають нам. Це дуже приємно, і я хочу сказати вам, що ми відчуваємо вашу підтримку, за що вам дуже велике дякуємо. Дякуємо за це інтерв'ю, здоров'я, наснаги, слава Україні! Героям слава!